події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Поїде, хто зможе. У Запоріжжі дорожчає проїзд у міському транспорті, яку відповідь готують пасажири. Важка рука правопорядку. У Чернівцях поліцейський ледь не вбив водія за неправильну парковку. Що тепер чекає на гори копа? Нишпорки в синагозі. Єврейська громада заявляє, що за нею стежить НАБУ, що кажуть силовики. Ще одна повінь. У Венеції вода пошкодила собор Святого Марка. Як рятують тисячолітню святиню? Ухвалити бюджет до зими, спростити умови для бізнесу і ускладнити життя перевіряльникам, які беруть хабарі. Такі завдання дав прем'єр підлеглим на засіданні Кабміну. Які ще заяви пролунали з вуст міністрів, дізнаємося в Ольги Тарабинської. Українська економіка зростає вже 10 кварталів поспіль. Про це сьогодні на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр. І така тенденція, за словами Гройсмана, має тривати. Важливо, надзвичайно, щоб економіка України зростала, щоб ніхто не зміг своїми популістськими, недолугими, іншими діями зупинити зростання економіки. В Україну починають приходити нові технології, нові підприємства. І нам треба дуже серйозно, динамічно вирішувати ті проблеми, які впливають на недостатній розвиток національної економіки. Що зараз розпочинається у нас черговий виборчий етап двох виборів президента, парламенту. Я просто надіюсь на те, що більшості українських політиків жага до отримання політичного виграшу не затьмарить реальний стан справ. Бюджет на 2019 рік вкрай необхідно схвалити до 1 грудня, адже це також важливий елемент стабільності, заявив Гройсман. Він підкреслив, кошторис має бути реалістичним. Це означає, що доходи мають бути такими ж, як видатки, а дефіцит бюджету не більше, ніж заплановано, і з дуже чіткими джерелами його погашення. Я вважаю, що це має бути таке дуже реалістичне завдання, але бюджет має бути абсолютно збалансований, щоб там були і видатки, і доходи рівний. Бо будь-яке відхилення видатків від доходів – це, знову ж таки, нова криза. А ми маємо говорити про стабільність і стабільне зростання. І ми цього досягаємо, я наголошую. В рамках так званого дерегуляційного Кабміну сьогодні затвердили нові критерії визначення ризиків для проведення перевірок державними органами контролю. Адже основні проблеми цих перевірок – неефективний розподіл зусиль та надлишковий тиск на підприємців. Ми не хочемо, щоб перевіряючі органи постійно втручалися в діяльність підприємств. Нишпорили в кутках, вимагали хабарі. Якщо у бізнесу низький ступінь ризику, перевіряльник проходить до нього раз на 5 років. Якщо високий, то кожного року. Також, додав Кубів, Україна вийшла на фінальну стадію укладення угоди про зону вільної торгівлі з Ізраїлем. Підписати документ планують вже до кінця року. Ольга Трибинська, Вадим Свердонов, подробиці, телеканал «Інтер». Утім, чіткий міністерський графік порушили протестувальники. Зранку біля Кабміну лунали гасла «Стоп збільшеним тарифам». І посадовцям навіть довелося зачекати початку засідання, адже активісти викликали прем'єра на розмову. Чим все завершилося, розкажуть наші кореспонденти. Зранку під стінами Кабінету міністрів зібралися близько тисячі активістів. Приїхали з різних регіонів України. Переважна більшість – пенсіонери та бюджетники. Головна вимога – знизити тарифи на газ для населення. Високі тарифи, щоб були нижчі. Добре, що субсидії дали. Наша головна мета – зниження тарифів на газ для населення. Де вимирання населення. Населення не має за що жити, не має грошей. Мізерні пенсії. Тернопільщина приїхала делегацією, щоб зобов'язати уряд знижити ціни, не піднімати ціни на газ. Є свій газ в державі. Долучилися до акції нардепи. Серед них Олег Ляшко. Лідер радикальної партії вважає, підвищення ціни на газ призведе до зубожіння українців. Підвищення цін на газ тягне за собою підвищення цін на все на світі. На проїзд, на харчування, обезцінення зарплат, обезцінення пенсій і так копійчаних заощаджень українців. Тому я пропоную, щоб ми сьогодні прийняли резолюцію, де виставимо чіткі вимоги до влади. Зустріч з мітингарями влаштував особисто Володимир Гройсман. Активісти передали прем'єру свою резолюцію. Вимоги очільник уряду вислухав та вкотре наголосив. Підвищення ціни на газ – вимога Міжнародного валютного фонду. Інакше б на країну чекав дефолт. Я більше року працював з міжнародними партнерами, щоб зняти ті зобов'язання, які були взяті, я наголошую.
в 2008 році. Це було зобов'язання держави. Його не виконати – це оголосити дефолт. Дефолт – це криза, зубожіння людей і падіння, різке падіння доходів. Тому наше завдання було єдине, я вважаю. Моє завдання було врятувати країну від дефолту. І я вважаю, що на даному етапі я це зробив. Прем'єр-міністр пообіцяв, без допомоги людей не залишать. Уряд надасть адресну компенсацію усім родинам, які цього потребують. Я розумію, що у людей є проблеми. Який механізм мені сьогодні доступний для того, щоб їх захистити? Єдиний – це надати субсидії тим, хто їх потребує. І тому я прийняв це рішення для України, щоб не допустити серйозних проблем в економіці, знецінення доходів. Я вважаю, що іншого варіанту не було. Прем'єр наголосив, субсидії цьогоріч отримують понад 7 мільйонів домогосподарств. Лариса Зубенко, Даніїл Снісар, Олег Невідомський. Подробиці – телеканал «Інтер». Загальмувати варто, схоже, не лише з цінами на газ. Проїзд у громадському транспорті дорожчає з шаленою швидкістю. Уже відзавтра жителі Запоріжжя будуть змушені більше платити на гривню у трамваях і тролейбусах, на дві в маршрутках. Чи готові пасажири до нових розцінок, з'ясовували наші кореспонденти. Уже завтра запоріжці їздитимуть за новими тарифами. Замість 5 гривень у маршрутках доведеться платити 7. Пасажири невдоволені. Роботи немає і зарплату ніхто не піднімає. Це не на все піднімається. Здорожчає проїзд і в комунальному транспорті. У тролейбусах і трамваях з 3 до 4 гривень. У міських автобусах з 4 до 5. Перевізники запевняють, вимушені піднімати ціну. Мовляв, ледь зводять кінці з кінцями. Оборотные деньги, которые приносит автобус, это на данном этапе 65-70% это стоимость топлива, которое мы должны оплатить, это зарплата водителя. І це ремонт автобусів. А ще, скаржаться автоперевізники, бракує професійних кадрів. Зараз водителі, ми приймаємо тих водителів, яких ми повиганяли вже. Понимаєте, ті, що в чорному списку були, що грубили, тому що нам хоча б машина пішла. Вони починають диктувати, що нам така треба зарплата, нам треба то, треба все. Та ці аргументи пасажирів не тішать. І навіть більше, люди не вірять транспортникам. Маршрутки повинні брати людей тільки на сидячі місця, а набивається там більше, і я думаю, що перевізнику достатньо грошей. Сервіс цих маршрутків жахливий. Якість цих сидінь, якість перевізок дуже погана. Водій часто густо палить в маршрутці. Я не кажу про його уніформу. Подорожчання проїзду навряд чи підвищить безпеку руху, сумніваються пасажири. Тільки за останній рік у місті трапились десятки аварій з маршрутками. Численні постраждалі. Тож у соцмережах уже закликають бойкотувати приватних перевізників і користуватись лише міським транспортом. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Підвищення тарифів на газ, звернення до парламенту та черговий мільярдний кредит. Такі теми обговорювали сьогодні депутати Одеської міськради на сесії. Не обійшлося і без традиційних мітингів. Докладніше про ухвалені рішення в наступному матеріалі. Біля міськради, де відбувається сесія, мітинг. Одесити прийшли сказати, що вони проти забудови рекреаційних, тобто курортних зон. На попередній сесії депутати віддали комерційним структурам землі одразу двох санаторіїв – Молдови та Червоних Зорь. Проте люди здаватися не збираються, вимагають повернути громаді ці ділянки. Ви розумієте, раніше не було цих висоток. Одеса була як Одеса. І з берега моря, а зараз одні ці монстри високі. Ми проти цього, тому я тут. У самій сесійній залі інші пристрасті. Одразу дві політсили порушили болючу для населення тему – тарифи на газ. «Самопоміч» пропонує розглянути проєкт рішення про скасування підвищення розцінок. Опозиціонери ж взагалі підготували проєкт звернення до Верховної Ради, щоб та висловила недовіру Кабінету міністрів і розпустила уряд. Але обидві пропозиції одеські депутати не підтримали. За 22, проти 4, тримався 1, рішення не прийнято. Автор одного з проєктів – опозиціонер Олександр Орлов. Він каже, підвищення тарифів на газ призведе до подорожчання продуктів харчування, палива, інших комунальних послуг, отже, до зростання бідності. Вважає, що уряд своїми діями грубо порушує Конституцію і здивований позицією колег. Тобто, як би у нас Кабмін, центральне правительство не гробило людей, як би вона не здивалась над ними, наш, так сказати, городський совет привітує це положення. І я навіть удивляюсь, як ці депутати будуть дивитися в очі избирателям, які прийдуть до них і будуть жалуватися на те, що вони не можуть платити за комунальні услуги.
А от проект рішення про надання Одеській міськраді чергового кредиту на 1 мільярд гривень викликав жваву дискусію. Кошти планується взяти у державного банку під 22,5% річних. А витратити хочуть на реставрацію фасадів будинків, ремонт доріг, лікарень, ліфтів. І це рішення депутати підтримали. Константин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. 13 днів під землею вартують шахтарів Лисичанську. Вимагають зарплату за 4 місяці. Мітингують не лише гірники. Містяни щодня перекривають дороги в центрі Лисичанська. Забої шахти імені Капустіна цілодобово перебувають 15 працівників. Обіцяють, що не піднімуться на поверхню, поки не отримують заборговані гроші. Ми почали велику акцію протесту і закликали. Створили оргкомітет по організації всеукраїнського страйку шахтарів і гірників. Ми маємо успіхи на цій ниві, і найближчим часом ми перекриємо всі дороги нашої, центральні дороги нашої країни, добиватимемося поваги до шахтарів. Не повинні шахтарі, сотні тисяч наших, десятки тисяч наших шахтарів працювати на молотку і давати стране вугля, витрачаючи своє здоров'я, втрачаючи тут роки свого життя. Двох українських військових поранено сьогодні на Донбасі. Бойовики 13 разів обстрілювали наші позиції. У районі Золотого застосовували міномети забороненого калібру. На Луганщині зараз тривають саперні роботи. Фахівці розміновують території поблизу військових частин. Як працює один з інженерних підрозділів, бачив Геннадій Вівденко. Військові інженери готуються перевірити одну із ґрунтових доріг у Луганській області поблизу військової частини. У Бабіч можуть залишатися старі міни, встановлені ще на початку війни. Крім того, можуть з'явитися нові, замасковані диверсантами. Це так звана інженерна розвідка місцевості. Спеціальні мобільні групи досліджують ландшафт на наявність мін, інших вибухонебезпечних засобів. Луганська область з цього приводу залишається ще досить небезпечною. Інженер фіксує сигнал і з досвіду знає, особливої небезпеки немає. Дозволяє нашому операторові знімати зблизька. 3.1. Від елемент залізний, хвостовик від мінометки. 7 станцій, безпечне місце, 3. Здійснити стягування кішку. Прийняв. Про всяк випадок знайдений хвостовик міни чіпляють спеціальною кішкою для перевірки на вибухонебезпечність. Шукати такі пекельні знахідки Юрію допомагає новітній німецький металошукач. Звук можемо виключати, ми чуємо, тут є вібрація. Ну, тобто те саме, що, наприклад, звуковими, тільки тут йде вібраційна система, яка просто те саме тобі на руку передає воно. То група розмінування перевірила ділянку дороги для забезпечення безпеки висування основної частини, основного підрозділу. Роботи, дай Бог, воно все закінчиться, у нас буде ще дуже багато. На протязі багатьох років, можливо, навіть десятків років, потрібні будуть групи розмінування. Фахівці будуть проводити розмінування місцевості, також очищення для забезпечення безпосередньо при закінченні даної ситуації і безпеки цивільному населенню. Також для виконання сільськогосподарських робіт там. Так хлопці працюють щодня у районах військових частин і лінії фронту. Це їхня зона відповідальності. Трохи вистачає роботи, дуже багато. В основному знімають. Багато є моменти, де ми не знаємо, де вони стоять, ці міни, які міни, ну і для чого вони призначені. Тобто небезпека висока. Бійців тішить, що основні райони міст Северодонецька, Лисичанська та Рубіжного під українським контролем уже звільнені від мінної загрози. За жовтень місяць групами розмінування було проведено інженерну розвідку приблизно 20 гектарів місцевості. Угу. Були небезпечні знахідки? Трапляються. Трапляються, ліквідовуються на місці. Ну, на даний час небезпеки вже немає. За 3 дні у хлопців професійне свято – День інженерних військ. Наразі сезон їхньої специфічної основної роботи добігає кінця з настанням холодів. Пальці втрачають чутливість, а це головна зброя саперів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Подробиці – телеканал «Інтер» із Луганської області. Україна стає привабливішою для бізнесу. Про це на зустрічі з підприємцями заявив президент Петро Порошенко. За даними Світового банку, наша держава піднялася на 5 позицій у рейтингу інвестиційної привабливості і посідає 71 місце. На зустрічі з представниками бізнесу обговорили і нові тарифи на газ. За словами Порошенка, країна зобов'язалася зрівняти внутрішню і зовнішню ціну на паливо ще 10 років тому. Дешевий сир подають лише в мишоловках.
дешевий газ подають в російській клітці. Хіба що тільки так можна виконати фантастичну обіцянку знизити тарифи на газ вдвічі, втричі або в 5 разів. Відповідний меморандум з Міжнародним валютним фондом, пам'ятаєте, коли був підписаний? 31 жовтня. Саме в цей день. Тільки 2008 року. Міжнародний валютний фонд очолював тоді Домінік Строскан. Хто на той час був прем'єр-міністром, я називати не буду. Французькою це виглядає «Шерше ля фам». «Шерше ля фам» – теза завтрашнього дня для українських посадовців, адже в Київ приїжджає одна з найвпливовіших жінок світу – канцлер Німеччини Ангела Меркель. Головні теми перемовин – ситуація на Донбасі та виконання мінських домовленостей. Візит триватиме один день. З Петром Порошенком Меркель планує обговорити миротворчу місію на Сході, будівництво газопроводу «Північний потік-2», ситуацію в Криму та на Азові. Крім того, канцлер зустрінеться з прем'єром, нардепами та візьме участь у дискусії зі студентами. У Київ канцлер летить після своєї гучної заяви про намір із часом піти з великої політики, і німецькі експерти прогнозують, що тепер вона ще більше зосередиться на зовнішньополітичній діяльності. Я припускаю, що пані Меркель зробить усе, щоб кінець її кар'єри був успішним і послідовним, і щоб вона залишилася в історії. Я думаю, вона буде ще енергійніше проводити свою політику. А політика її ґрунтується на раціональних рішеннях. Вона апелює до людей, щоб вони визначили свої пріоритети. А пріоритет сьогодні – це мирне майбутнє. Про ситуацію на Донбасі говорили на засіданні Ради безпеки ООН. Учасники зібрання, крім Росії, звісно, заявили, що заплановані в ОРДЛО так звані вибори є незаконними і такими, що грубо порушують мінські домовленості. Які ще питання розглядали в Нью-Йорку? Дивіться далі. Заплановані на окупованих територіях Донеччини та Луганщини псевдовибори є прямим порушенням мінських домовленостей. 8 країн ЄС в ООН у цьому одностанні. Представники Британії, Франції, Нідерландів, Польщі, Швеції, Італії, Бельгії та Німеччини вкотре закликали Росію припинити підтримку бойовиків. Ми, як держави-члени ЄС, повністю підтримуємо незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Ми засуджуємо нелегітимні вибори, заплановані на 11 листопада на територіях, непідконтрольних українському уряду. Росія у питанні виборів намагалася довести протилежне. Її постпред навіть зробив спробу запросити на засідання представницю так званого Центрвиборчкому терористичної ЛНР. Однак Радбез їй виступити не дозволив. Український представник Володимир Єльченко зазначив, Київ не вестиме переговорів із маріонетками Кремля. У нас немає змоги фізично стати на заваді проведенню цих незаконних виборів на українській території. Але важливо, що Рада безпеки надіслала чіткий сигнал. Її представники визнають нелегітимність і незаконність цих псевдовиборів. ООН зі свого боку може ще посилювати тиск, щоб тримати це питання у постійному фокусі. Ми занепокоєні не лише виборами на окупованих територіях, є ще й низка гуманітарних питань, адже тамтешні жителі потерпають від різного роду проблем. І Російська Федерація несе за це відповідальність. Це стосується і Криму, який анексовано незаконно. За інформацією Володимира Єльченка, Росія щороку витрачає близько $1,5 мільярда на підтримку окупації ціної влади в ОРДЛО, адже її мета – подальша ескалація конфлікту на Сході. Сергій Ружицький, телеканал «Інтер». Закрита зустріч військових послів. У Брюсселі проходить засідання Ради НАТО-Росії. Які теми обговорюються, чи є на порядку денному українське питання, розповість Світлана Чернецька. Засідання Ради НАТО-Росія проходить у Брюсселі, в штаб-квартирі Альянсу. Це закрита зустріч, тобто жодних результатів оголошувати не будуть, з пресою не говоритимуть. Максимум, що зроблять обидві сторони, напишуть короткі повідомлення, які теми обговорювали. Попереднє засідання Ради відбулося півроку тому, і на ньому головним питанням була ситуація в Україні. Сьогодні ж ця тема відійшла на другий план. Насамперед, НАТО турбує чергова суперечка між Вашингтоном і Москвою. Президент США звинуватив Росію в недотриманні договору про ліквідацію ракет середньої і малої дальності за розробку крилатої ракети наземного базування для комплексу «Іскандер». Дональд Трамп пригрозив виходом з договору. Росія ж попередила, що у такому випадку вживатиме відповідних заходів з натяком на воєнні дії.
Ми не хочемо нової холодної війни. Ми не хочемо чергової гонки озброєнь. Тому ми повинні працювати над поліпшенням відносин з Росією. А поки мусимо давати раду складним відносинам з РФ. Це означає, що нам потрібно нарощувати військову присутність, проводити більше навчань, чинити більше тиску, щоб запобігти інцидентам і непорозумінням. Цю заяву генсек НАТО зробив у Норвегії, де в розпалі наймасштабніші навчання Альянсу з часів холодної війни. Там зараз 40 тисяч військових із 30 країн. Вони практикуються в повітряних операціях, на морі та на суші, зовсім неподалік Росії. Знову ж таки, демонструючи міць НАТО. Стосунки між Альянсом та Москвою значно погіршилися через анексію Криму 4 роки тому. Тоді НАТО тимчасово зупинило політичний діалог, а також усю практичну та воєнну співпрацю з Кремлем. В 2016-му діалог відновили, втім відносини й далі доволі напружені. І від цієї зустрічі прориву не очікують. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Білоруси стануть щирими, чесними та надійними партнерами для американців. Гучну заяву зробив президент Білорусі Олександр Лукашенко під час зустрічі з помічником держсекретаря США Аароном Мітчеллом. Щоправда, зауважив, таке тісне партнерство можливе легше, якщо розвивати двосторонню співпрацю. Мітчелл зі свого боку відзначив стабільність Білорусі та успіхи у збереженні територіальної цілості, особливо зважаючи на близькі відносини з Росією. Угорщина ніколи не мала планів захоплювати Закарпаття. Про це заявив глава МЗС країни Петер Сіярто в інтерв'ю польському виданню. Будапешт, мовляв, не страждає від імперського комплексу та не має туги за землями, які колись входили до складу Австро-Угорщини. Нагадаю, нещодавно угорський уряд заснував посаду уповноваженого у справах Закарпаття. Це викликало різке невдоволення України. Після переговорів назву посади змінили. Жорстке побиття просто на вулиці. У Чернівцях співробітник поліції відлупцював водія. Так хотів провчити чоловіка за неправильну, на його думку, парковку. Деталі цієї історії у сюжеті Ольги Паламарюк. Це я таким поступив. Це я ввечері вже став таким, це я в 2 часа дня став, це я ввечері. Чернівчанин Максим Савосюк показує наслідки звичайної на перший погляд суперечки. Чоловік припаркував автомобіль поблизу юридичного корпусу місцевого університету. Однак це не сподобалося іншому водієві. Його машина стояла позаду. Молодик підійшов з'ясувати стосунки і першим вдарив Максима. Я його тримав за ногу, ще в той момент я був при тямі, коли вже лежав на землі, я відчув удар по голові, я потеряв сознання, вже лежав. Я вже був без свідомості, коли мене вже били. Розумієте, стільки серії ударів отримати, навіть якщо взяти, вийти, подивитися в будь-яких там змаганнях, то вже люди після цього можуть і не встати ніколи. Непритомного чоловіка побачив охоронець, викликав швидку. Зараз Максим у нейрохірургічному відділенні обласної лікарні. У нього численні гематоми, забої голови та пошкоджене око. Там є забій, там є крововилив, дивиться окуліст, динаміка буде. Про виписку зараз ще мову не ведемо. Пошуками кривдника зайнялася дружина постраждалого і вже наступного дня дізналася. Її чоловіка просто на вулиці гамселив співробітник поліції. На сайті патрульної поліції я його знайшла. Я дуже боюсь, що хтось може стати колись його жертвою, цієї людини. Хочу справедливого, об'єктивного покарання. Пізніше встановили, горе-коп перевівся з лав патрульної поліції до іншого поліцейського підрозділу. Справу розслідують правоохоронці, відкрили кримінальне провадження. Достовірно вже встановлено, що дійсно до даної події причетний працівник поліції. Тому нами зараз прийнято рішення про направлення кримінального провадження в прокуратуру Чернівецької області. Опісля справу передали до СБУ, щоправда, кваліфікує статтю як хуліганство. Тим часом сам поліцейський на зв'язок ані з журналістами, ані з потерпілим не виходить. За неофіційною інформацією, він уже написав рапорт на звільнення. Однак в самому управлінні поліції цього не коментують. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці.
Стежила та прослуховували. Єврейська громада Києва звинувачує НАБУ в шпигунстві. Про це заявив головний рабин України Моше Ревон Асман. У повідомленні, опублікованому на сайті громади, йдеться про нібито викриття одразу кількох агентів спецслужби. Крім того, в центральній синагозі виявили ще й жучки для прослуховування. У НАБУ усе це спростували, кажуть, ніякої спецтехніки не встановлювали і за молитовним домом не стежили. Інформація про те, що ніби Національне бюро здійснює незаконні слідчі дії щодо єврейської громади Києва, не відповідає дійсності. Жодних пристроїв для прихованого зняття інформації у приміщенні Центральної синагоги міста Києва Національне бюро не встановлювало, візуального спостереження за будівлею не здійснювало. Хочу наголосити, що повага та дотримання прав і свобод людини і громадянина є основними принципами діяльності Національного бюро. Це записано в законі про НАБУ. Офіційної відповіді від єврейської громади Києва нашій редакції поки що отримати не вдалося. Там зіслалися на відсутність головного рабина. Громада пообіцяла відповісти на всі запитання журналістів уже завтра. Катар стає доступнішим для українців, а місцеві силовики перейматимуть досвід українських поліцейських. Напередодні останні перемовини про це у столиці країни, місті Доха, провів глава МВС Арсен Аваков. Усі деталі дізнаємося в Ірини Баглай. Катар – країна хмарочосів і мільйонерів. Для багатьох українців просто назва на мапі. А серед футбольних фанів вона стала відома після того, як Катар отримав право на проведення чемпіонату світу з футболу у 2022 році. І вже з 2 листопада в'їхати сюди українці зможуть без візи. Останні технічні деталі міждержавної угоди напередодні погоджували глава уряду Катару Абдулла Аль-Тані і міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Все согласовано і милості просимо. Граждан Катара к нам в Украину заниматься бизнесом, заниматься образованием, заниматься туризмом. Зацікавленість у співпраці з Україною підтверджують і наші дипломати. 15 числа ми чекаємо проведення першого засідання спільної між урядової комісії з питань співробітництва торговельно-економічного. От товарообіг поки невеликий, порядка 60 мільйонів доларів, але зростає. Будь ласка, підіть в місцеві магазини, ви можете знайти і українські продовольство і так далі. Міністр внутрішніх справ України та прем'єр Катару домовились і про співпрацю силових структур. Україні не приховують зацікавленість досвідом українських правоохоронців, як діяти під час масових заходів і забезпечувати порядок. Тож цього разу Україна вже не просить про допомогу, а сама має що запропонувати. В даному випадку річ, скоріше всього, в тому, що ми будемо виступати тренерами для катарських поліцейських. Рівень спеціальних сил реагування наших достатньо високий. И это опять же продиктовано тем, что мы в последние годы имели давление. Вот это два наших козыря, поэтому адекватные партнеры стремятся получить от нас этот опыт. А мы с удовольствием дадим им. Домовились також, що правоохоронці двох країн разом протидіятимуть торгівлі людьми, наркобізнесу, відмиванню грошей та кіберзлочинності. Я не скрою, сейчас украинские специалисты, украинская киберполиция и другие службы, я думаю, что одни из самых сильных в мире, потому что, к сожалению, так уж вышло, что мы знаходимося постійно під ударами. Як забезпечують правопорядок катарські поліцейські і чим озброєні, демонструє виставка «Міліпул-2018». Як не дивно, але більшість стендів тут не зі зброєю, а з високотехнологічним спецобладнанням. Ось ця програма дозволяє не лише контролювати ситуацію на вулиці, а й ідентифікувати особу перехожого. Відеонагляд – один із ефективних способів, що дозволяє Катару лишатися серед лідерів країн із найвищим індексом безпеки. Техніка нас не вражає, ми маємо свою вітчизняну або якусь, яку вже використовуємо. Але сучасні новітні технології нас зацікавили. Вони не бачать поліцейського на вулиці, вони бачать систему безпечного міста, але вони її тут звуть інакше, CCIP. До таких норм нам ще треба працювати. Роботи на вулиці, відеокамери по всьому місту. Для України поки що це казка. Для початку в Міністерстві внутрішніх справ сподіваються, що ще цього року Верховна Рада ухвалить закон про відеофіксацію порушень на дорогах, а суспільство стане готовим частково пожертвувати своєю приватністю заради своєї ж безпеки. Ірина Баглай, Іван Єрмаков із Катару, Доха, подробиці телеканал Інтер.
Силові нам привітали дітей у Київській області. Йдеться про вихованців реабілітаційного табору для дітей, які постраждали внаслідок бойових дій на сході країни. Подробиці знає Юлія Жешко. У цьому затишному місці серед дерев та будинків на перший погляд щасливі та безтурботні діти. Мало хто зрозуміє, що більшість з них половину свого життя перебували під обстрілами. Це Світлодарська. Скільки тобі років? 9. Максим, мені 11 років. Незважаючи на свій вік, ці діти знають, що таке автоматні черги та мінна небезпека. Саме тому вони тут, у таборі «Лісова застава», що під Києвом. Цей заклад спеціалізується на реабілітації дітей-переселенців. За підтримки політиків, зокрема від опозиційного блоку, табір працює від початку бойових дій на Донбасі. І приймає щорічно більше тисячі дітей. Напередодні свята Геловін вихованцям привезли подарунки. Все як положено. Молодіж, підходи. Зустріли політиків по-дитячому мило, з виступами та костюмами. Після чого перейшли до обговорення дорослих питань. У дирекції табору кажуть, діти не лише відпочивають. Тут не ставлять за мету привчити вихованців до того, що їм постійно винні. Дітям пропонують курс спеціальної терапії. У нас є напрями по терапії, де вони катаються на конях. Ну, вони не просто прийшли, сіли на коня. Вони його чистять, вони прибирають територію біля коня. Тому що від цього залежить. Вони мають розуміти, що не тільки через драйв, не тільки через фан відбувається якась, ну, взагалі життя. Тобто для того, щоб щось отримати, потрібно ще щось віддати. Дійсно ентузіасти, які люблять це діло, люблять дітей, які їм реально допомагають. Допомагають адаптуватися, повернутися, відновитися. Тобто діти самі виконують роль волонтерів, таким чином намагаючись відволіктись від пережитого. Більше страшних спогадів, ніж якихось інших. Виходить, перший урок у нас пройшов взагалі удачно, а от другий вже урок, попав снаряд, пострадали, там оглушило деяких. Ну і взагалі ми так пішли в підвал, возле дерева снаряд попав, і він там ще не розірвався. Поспілкуватись з дітьми приїхали й дорослі, котрі відчули, що таке війна. Ми з великою повагою ставимося, відносимося до цих дітей. Багатьом з них ще не зрозуміло, чому так вийшло, хто в цьому винуватий. Програм реабілітації та закладених коштів у держбюджет. Ось чого очікують від держави. Проте в парламенті подібні законопроекти залишаються в шухлядах. Простий приклад. Ми подали законопроект, він пройшов в першому читанні в парламенті по безплатному питанню дітей-переселенців в школах. От в першому читанні пройшов, потім заблокували остатки правлячої коаліції. Крім 800 гривень пособия, практично ніяких інших благ, ніякої допомоги від держави ці люди не отримали. Повинна бути державна політика, державна програма, щоб таких лагерів було більше. Усе це необхідно зробити, аби переселенці нарешті відчули себе повноцінними громадянами, вважають в опозиційному блоці. Юлія Жешко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер». Ситуацію на сході України та свободу слова обговорили в парламенті. Депутати від фракції опозиційного блоку зустрілися з делегатами групи соціалістів УПРЕ. Опозиціонери розповіли євродепутатам про загальну політичну ситуацію в країні, говорили про вибори в Україні, зокрема про необхідність зміни виборчого законодавства в частині відкритих списків під час парламентських виборів, а також про позиції парламентських партій щодо мінських перемовин і нормандського формату. Ми говорили про ситуацію в Україні, про те, як досягти миру. І я вважаю, що наша думка, яка є здебільшого альтернативною від думки сьогоднішньої влади, корисно знати нашим європейським колегам, тому що ми маємо реальний план досягнення миру, ми маємо реальне бачення, як повинен бути проходити компроміс, яким чином зупинити війну. І ми відкрито розповіли про це нашим колегам, в тому числі і про права опозиції, про порушення прав свободи слова і всі ці речі, які сьогодні ганьблять країну. Дуже содержательна зустріча. Ми обсудили огромне кількість питань. В першу чергу, звісно, мирне урегулювання, тому що для нашої партії це найважливіше. Питання, зв'язані з економікою, з боротьбою з корупцією. ПАСЕ завжди вважає, що вибори повинні бути демократичними. И должен быть честный выбор народа. Поэтому, когда у нас нет переписи, поэтому, когда не принимается новое избирательное законодательство, нам хотят оставить эту унизительную гречку, эту раздачу денег, эту фальсификацию, конечно, реакция абсолютно негативная.
А представники ПАРЕ оголосили, що завтра планують поїхати на Донбас, аби особисто оцінити ситуацію, зустрітися з місією ОБСЄ та проаналізувати, як втілюються в життя гуманітарні проекти, започатковані за підтримки Німеччини. Відвідають дитячу лікарню та ознайомляться з проектом будівництва приміщень для біженців. Потім пообіцяли підготувати звіт, як витрачалися кошти, виділені на допомогу. Австрія слідом за США та Угорщиною виходить із глобального пакту Організації Об'єднаних Націй про міграцію. Про це заявив канцлер країни Себастьян Курц. Рішення мають ухвалити на засіданні уряду. На думку австрійської влади, у договорі є багато невдалих пунктів. За словами канцлера, пакт нівелює відмінності між законною та незаконною міграцією. До того ж, Курц наполягає, щоб Австрія самостійно визначала свою міграційну політику. Найбільша повінь за 60 років. Італію третю добу атакують зливи та буревії. Підтопила тисячолітній собор Святого Марка у Венеції. Вода пошкодила мозаїчну підлогу, візантійські крісла, колони та бронзові двері базиліки. Що зараз відбувається на вулицях Венеції, дізнаєтесь у нашому матеріалі. Так зараз виглядають вулиці Венеції. У понеділок її накрила морська хвиля. 75% міста опинилися під водою. Її рівень піднявся на 1,5 метра. Це рекордний показник за останні 10 років. Найнижча точка міста, площа Святого Марка, під водою вже другий день. З міркувань безпеки цю територію закрили. Однак деякі жителі і гості Венеції на це не зважають. Вони пересуваються містом по дерев'яних настилах або перевзуваються у гумові чоботи. Від повеней потерпає не лише Венеція. Від ранку понеділка негода вирує майже на всій території Італії. Загинули понад 11 людей, ще десятки поранені. Найгірша ситуація на півночі країни. Тут оголосили червоний рівень небезпеки. Для туристів закрили низку пам'яток, зокрема Колізей, Палатинський пагорб, Римський форум та руїни Помпей. Тут довго дощить і багато маленьких річок повиходили з берегів. Через зливи деякі північні містечка Італії опинились відрізані від цивілізації. Більше як 3 тисячі житлових будинків знеструмлені. До ліквідації наслідків стихії долучаються як рятувальники, так і місцеві мешканці. Зокрема, допомагають прибирати з автошляхів повалені дерева. Рятувальники та дайвери уже тут і евакуюють все більше людей. Вони також допомагають пожежникам та поліцейським. Потужні дощі, як не дивно, змогли навіть викликати пожежу. У порту Савона згоріло зо 300 нових суперкарів. Вода потрапила до акумуляторів та спричинила коротке замикання, після чого автівки почали вибухати. Оксана Гашева, телеканал Інтер. Доктор смерті у Німеччині триває судовий процес над Нільсом Хьогелем, медбратом, який зізнався у вбивстві щонайменше сотні пацієнтів у лікарнях Нижньої Саксонії. Детальні гучного процесу в матеріалі Тетяни Логунової. Цю серію вбивств називають наймасштабнішою в історії сучасної Німеччини. На лаві підсудних Нільс Хьогель, медбрат, який працював у лікарнях Ольденбурга і Дельмінхорста. Він уже зізнався у вбивстві сотні пацієнтів, але обвинувачення припускає, жертв може бути набагато більше. На кожне засідання Нільса Хьогеля доправляють із в'язниці, де він відбуває довічний термін. Цей суд для колишнього санітара вже третій. Раніше його засудили за вбивство 6 людей. Але прокуратура змогла зібрати нові докази і ініціювала повторний процес. На запитання суду, що він може сказати з приводу нових звинувачень, пан Хьогель заявив, що він їх визнає. Наскільки він пам'ятає, вони відповідають дійсності. 100 людей пацієнтам віком від 35 до 96 років Хьогель вводив смертельні дози ліків, а потім намагався їх реанімувати. У більшості випадків безуспішно. Санітар хотів, щоб його поважали і ставили у приклад іншим колегам. Він вже не пам'ятає імена окремих пацієнтів, але у підсудного професійна пам'ять. Він згадує історії хвороби. Тому суд вирішив надати Хьогелю ноутбук. Ми сподіваємося, що коли він знову прочитає історії хвороби своїх жертв, то зможе повідомити суду деталі своїх злочинів. Нарешті дізнатися правду сподіваються і родичі жертв, які на суді виступають співпозивачами. Очікується, що процес триватиме до травня наступного року. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов. Подробиці Німецьке бюро телеканалу Інтер.
Як з гарбуза зробити човен, кому належать кістки, знайдені в посольстві Ватикану, та коли британська королева планує зректися престолу. Про це та інше в нашому огляді. Не розминулися. У Барселоні пасажирський паром врізався у портовий кран. Велетенська машина перекинулась, через що виникла пожежа. На борту судна перебувало 420 пасажирів. На щастя, минулося без жертв чи постраждалих. За попередньою інформацією, втримати контроль над паромом капітанові завадив сильний вітер. Жахлива знахідка в посольстві Ватикану у Римі. Під час реконструкції виявили людські кістки. За даними італійської преси, останки можуть належати 15-річній Еммануелі Орланді, дочці одного з колишніх співробітників цієї дипустанови. Гучна справа про її зникнення 83-го року досі не розкрита. Однак тоді ж у Римі зникла ще одна 15-річна дівчина – Мірелла Грегорі. Кому належать фрагменти, встановить експертиза. Нехай живе король. Єлизавета ІІ планує через 3 роки передати престол своєму сину принцеві Чарльзу. Як пише в новій книжці королівський кореспондент Роберт Джобсон, підготовка вже триває. На конфіденційних зустрічах спадкоємця вводять у курс справ. За задумом, Чарльз стане принцем-регентом, перебравши на себе всі повноваження. А Єлизавета ІІ формально служитиме своєму народові до самої смерті. Призвичаюється до королівських справ і принцеса Елеонор, 13-річна дочка іспанського короля Феліпе IV та королеви Летиції. Її перший публічний виступ відбувся в Мадриді на урочистостях з нагоди Дня Конституції. Дівчинка зачитала першу статтю в присутності короля, прем'єра та інших урядовців. Уся в маму, прокоментувала преса, оцінивши стриманість та елегантність інфанти. Найвищу на планеті статую встановили в Індії. В штаті Гуджарт монумент зі сталі та бронзи увічнив борця за незалежність країни Валбхаю Пателя. Загальна висота скульптури разом із постаментом – 240 метрів. Це вдвічі вище за статую свободи в Нью-Йорку. Подвійне задоволення. У Парижі відбувся показ моди з шоколаду. На подіум вийшли відомі манекенниці та зірки французької естради у солодких сукнях. Над вбранням для дефіле трудилися найкращі шоколад'є світу. Показ відбувся в рамках щорічного шоколадного ярмарку. Гарбузоманія. У країнах Заходу сьогодні відзначають переддень усіх свят Геловін. Моторошну вечірку влаштували футболісти французького ПСЖ. Гравцям підготували сюрпризи в гарбузах, у яких їх зненацька хапали за руки. Ролик активно збирає лайки у соцмережах. Не менше користувачів подобали британця Тома Пірсі з графства Йоркшир. Він виростив гарбуз вагою понад 600 кілограмів і зробив з нього човен. Цього понеділка фермер-моряк Пірсі здійснив заплив на місцевій річці Уз. Оригінальний плавзасіб претендує на запис у книзі рекордів Гіннеса. Не будь гарбузом, здай кров. У Черкасах понад півсотні студентів вирішили на Геловін стати донорами, але в доволі незвичний спосіб. Сьогодні зранку на відвідувачів і працівників обласного центру переливання крові чекало справжнє нашестя вампірів та вурдалаків. Руслан Кухарчук усе бачив. Крісло вампіра, гарбузи, свічки та моторошні персонажі. І все це у холі обласного центру переливання крові. Студенти черкаських вишів просто на очах у здивованих відвідувачів і медиків перетворюються на містичних істот. Це звичайна глаш, тобто для аквагриму. Того, ну, якщо не буду чіпати, до вечора ще й на танці можна сходити. Цей перформанс організували молоді активісти, аби заохотити до донорства своїх однолітків. Прийти на акцію у день Геловіна студентів закликали протягом останнього тижня. І, як виявилось, недаремно. Здати кров вирішили понад 50 молодих людей. Ми вважаємо, що дуже важливо, як мінімум, долучитися до цього руху. Ми назвали її вампіріадою, оскільки поєднання, да, тобто і вампіри п'ють кров, і донори теж здають кров. Більшість учасників акції кров здають вперше. Перед процедурою, зізнається Вікторія, трохи нервувала. Та зараз, каже, не все так страшно. У дівчини візьмуть 450 мілілітрів. Це допустима норма за раз. Ну, не страшно, як всі говорять, що ой, там бояться. І взагалі це добре діло, чому і ні. Вона допомагає іншим людям, тому вона доволі таки потрібна. Від акції працівники станції у захваті. Зазвичай кров щодня тут здають не більше 2-3 десятків людей. А цього замало, кажуть медики. Постійні донори є, та вони не завжди готові. Практично кожен день ми викликаємо донорів, тому що крові не вистачає. У нас є велика потреба у донорів на концентрат тромбоцитів, тому що це клітини крові, які потрібні для важких хворих, для онкохворих в основному. І донорів таких мало.
На станції сподіваються, що після акції донорів стане більше. Принаймні, деякі учасники вже зголосилися здавати кров на постійній основі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер. Черкаси. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.